Меморіальна інсталяція «Дерево пам'яті» зведена у центрі парку металургів, де раніше стояли стели на честь загиблих захисників Запорізького краю. Нині їх перенесли на Хортицю. Тепер тут 9-метрова металева конструкція, що за задумом авторів символізує безперервність поколінь, перемогу добра над злом і пам'ять про тих, хто віддав життя заради нашої свободи. Перші квіти до майже зведеної споруди принесла мати загиблого воїна Юрія Петрова. Їхній підрозділ називався «Янголи». Він був парамедиком, спасав хлопців. І от я спілкуюсь з побратимами, яких він рятував, декого по три рази. Вони живі, ну а так склалось, моя дитина загинула. Тому це дуже боляче, це неймовірно, але треба жити. Те, що ми приходимо на цвинтар до своїх дітей, до своїх рідних, це одне. А ми розуміємо, що не тільки ми пам'ятаємо про їх подвиг. Ми розуміємо, що всі знають, пам'ятають і дякують їм. Дітки ж підростають, їм ж треба доносити, це, що цей мир нам дається не так просто. Гинуть хлопці, молоді хлопці. Ми син навіть, воно, в нього було намечене весілля на 7-е, да. Він відмінили весілля, вже було, все було підготовлено до весілля. А він сказав, я повинен. Да, я повинен. Коли перемогу добудемо, тоді будемо весілля гуляти. Проєкт меморіалу розробив архітектор за фахом, а нині військовослужбовець Дмитро Костюминський. Свій варіант увічнення пам'яті захисників він презентував влітку на консультативній раді жінок загиблих героїв, що діє при міській раді. Все, що вони робили, цей подвиг, цей мужній вчинок, оборона країни, все це робили заради життя, нашого життя, життя майбутніх поколінь. І так, в нас залишаються спогади, пам'ять, любов. А любов – це завжди життя. Вчора я вперше відвідала цей меморіал. Тут ще тривають підготовчі роботи. І вчора вони були в розпалі. Але вчора було соняшно і тихо. І от я, чуєте, до речі, мені дуже нагадало це пташиний спів. Це перший великий меморіал на честь героїв-захисників, полеглих у російсько-українській війні, зауважив радник міського голови Михайло Пирог. Його створення профінансували представники соціально орієнтованого бізнесу. Меморіалізація героїв, вона необхідна вже сьогодні. Більше 10 років триває війна. Більше 2 років триває повномасштабно. У нас по Хортицькому району були проведені певні роботи і встановлено знак для вшанування, тризуб. Була прибрана територія, приведена до ладу, куди можна прийти і вшанувати наших героїв, які, на жаль, віддали життя, а також вшанувати живих до певних заходів, до певних відповідних дат. Шанувати героїв, які віддали життя за Україну та її свободу, необхідно вже зараз. Це можливо робити у різний спосіб, каже Михайло Пирог. Це, зокрема, і хвилина мовчання, коли зупиняється транспорт у центрі міста, і розміщення призм на проспекті Соборному, і створення локації пам'яті у всіх районах міста. Головне, аби люди пам'ятали, завдяки кому вони живуть у своїй країні. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.